традиційно вже в 18-му році, то кажуть, за весь час війни, знову веземо Вифлеємський вогонь на передову хлопцям, щоб зігрів їм миром. І веземо відповідно смаколики з Львівщини, з Київщини, попередавали так, що, думаю, не з пустими руками туди, до них, щоб зустріли. Вже понад 20 років українські скаути пластуни привозять Вифлеємський вогонь до України і поширюють його по всіх містах. І спочатку військово летів на Донбасі разом з добровольцями, разом із волонтерами привозимо для наших бійців українських Вифлеємський вогонь миру. І от зараз також передамо іншим волонтерам і будемо поширювати власне в Донецькій і Луганській областях. Але самі головні смаколики, які називаються вареники, з сальцем зі шкварочками, і печенюшки, і до печенюшок. Тоді отримаємо Вифлеємський вогонь миру. Везем район Авдіївки до наших захисників, і не тільки до захисників, які захищають наші терени, але які вже є ветеранами АТО, є мешканцями Авдіївки, завеземо їм цей вогонь, і не тільки вогонь, але й подарунки, бо Миколаїв був, а ми на Миколаїв не встигли заїхати, на жаль. Ну то ми сьогодні зібралися всім з хлопцями ще, які були всі майже на Майдані, не всі, а всі були. І з перших днів впряглися в цю, так сказати, допомогу фронту. Ну і завеземо, що люди нам зібрали, і що ми зібрали, і нашим хлопцям. Хочеться побажати всім бійцям, які зараз стоять на сході України, захищають це мирне життя, ті, хто тут є в спокої. Побажати, щоб всі живими, здоровими повернулися з перемогою, тому що з перемогою тільки буде мир на українській землі. Тому дякуємо їм за те, що вони знаходяться там і захищають нашу державу. Тут зібралися всі однодумці, волоцюги, але волоцюги в доброму розумінні слова, які волочаться між Києвом, Львовом, східним курортом. От ми їдемо в район Авдіївки, хлопці їдуть в район Бахмут, Щастя, туди, значить, отакі волоцюги. Скажіть, будь ласка, який раз ви волочитесь уже на схід? Я особисто 66-й. Дякую. Один течиком, який біде сьогодні? За 5 років. А я не рахую, так, скільки я вже волочився. Я б сказав би волоцюги зі стажем. Волоцюги зі стажем. Там саме головне бороду знають. Але у Львові кажуть батяри. Батяри. Сьогодні якраз закінчилася остання сесія Верховної Ради в тому році. І попри те, що говорять багато, що депутати розійшлися на канікули, хоча канікул ніяких немає, робота в комітетах і робота з виборцями, тому з побратимами, з волонтерами, з добровольцями, сам доброволець, їдемо якраз на схід відвідати наших побратимів, привітати їх з Новим роком, з Різдвом Христовим, яке наближається, привезти їм подарунки. Ну і я думаю, що і від них передати якісь вітання сюди, на мирну територію, мирним людям. Ну що, вперед? Вперед, з Богом! З Богом! Волоцюги, по конях! По конях! Слава Україні! Героям слава!